поздравить замечательное третье отделение, старшее с окончания международного конкурса. Сказать, что вы такие большие все молодцы. Вы нас порадовали, и поэтому мы очень долго совещались, потому что, вы же понимаете, не так просто принять решение. Ну, а всех родителей и руководителей, огромное вам спасибо за то, что вы поддерживаете талант, за то, что верите в своих детей. И поверьте, в Кривом Роге дети самые лучшие. Спасибо. Дякуємо, дякуємо. Ну, сейчас переходим на церемонию нагородження. Итак, диплом. Софія Півень, учениця Криворізької обласної музичної школи, за зайняте друге місце естрадний вокал. Дипломом нагороджується Діана Сімонова, за зайняте друге місце в номінації естрадний вокал. Дипломом нагороджується Кристина Білкіна, за зайняте друге місце в номінації «Естрадний вокал». Дипломом нагороджується Михайло Слободський, за зайняте друге місце в номінації «Оригінальний жанр». Дипломом нагороджується Софія Боровинська, солістка казкової арт-студії «Дитячий світ», за зайняте друге місце. Дипломом нагороджується Вікторія Капатюк, за зайняте перше місце в номінації «Естрадний вокал». Дипломом нагороджується зразкова естрадна циркова студія «Шапіто», за зайняте перше місце. Шалена жінка. Дипломом нагороджується Анастасія Антоненко, за зайняте перше місце. Дипломом нагороджується театр танцю «Дивертисмент», за зайняте перше місце в номінації «Топ-денс». Дипломом нагороджується театр танцю «Дивертисмент», за зайняте перше місце. Дипломом нагороджується номінація «Театр моди», театр авангардної моди «Мадонна», гран-при! Гран-при отримує на фестивалі Golden Fest номінації «Інструментальний жанр». Інструментальний ансамбль «Гармонія». Оплесками, оплесками. Гран-при, номінація «Естрадна сюжетна хореографія». Отримує ансамбль народного танцю «Гори цвіт». Як ви думаєте, хто отримує? Зразковий ансамбль «Балет танцю юні»! В номінації «Хореографія» гран-при отримує зразкового естрадного хореографічного колектива «Акцент». Акцент!
Софія Камарицька, солістка зразкового художнього колективу театру пісні «Зустріч», керівник гран-при. Номінація «Оригінальний жанр» змішано вікові категорії гран-при нагороджується творчий колектив дизайну одягу студії моделей «Магнолія». Шановному журі, фото на згадку і все-таки майстер-клас від Алли Григорівни Ілідаш. Ми все-таки хотіли би побачити майстер-клас, музика зараз буде для вас, а ми зараз почуємо. Що ж, ви готові танцювати з самим талановитим викладачем? Ну що ж, а ми готові вам аплодувати! Поїхали, музику! Дякую.
класі, художньому керівнику зразкового художнього колективу театру авангардної моди «Мадонна». Подяка вручається керівнику театру танцю «Дивертисмент» Маркелевій Ользі. Подяка вручається керівнику зразкового художнього колективу театру естрадної пісні «Глорія» Антоненко Анастасії. Подяка вручається керівнику народного художнього колективу ансамблю народного танцю «Гори цвіт» Тягний Наталії, Тягний Володимир. Подяка вручається керівнику зразкового художнього колективу театр авангардної моди «Мадонна» Мартиновій Світлані. Подяка вручається Каюн Наталі, завідуючи художньо-творчого відділу Палацу культури, першотравневий режисер, постановник театралізованих масових заходів, члену журі фестивалю. Членам журі вручається подяка Зоріній Наталі, артистці цирку, керівнику зразкової циркової студії «Промінтей», Палацу культури «Дернавський». Члену журі фестивалю, ваші оплески! Подяка вручається Холодій Катерині, куди ви пішли? Будь ласка, Наталя, верніться. Подяка вручається Холодій Катерині, народній майстрині України, керівнику гуртка «Стильна штучка», члену журі фестивалю. Подяка вручається Петрі Колені, викладачу вищої категорії комунального музичного навчального закладу номер 4, члени журі фестивалю. Подяка вручається Клементовській Тетяні, артистці балету Криворізького академічного театру драми і музичної комедії, музичної комедії Тараса Григоровича Шевченка, члену журі фестивалю. Ваші оплески! Подяка вручається відмінку освіти України, художньому керівнику, методисту народного художнього колективу студії естрадного танцю «Ренесанс», голові журі фестивалю Алі Рідаш. Ваші оплески! Подяка вручається Трипольській Ірині, художньому керівнику зразкової естрадно-циркової студії «Шепіто», члену журі фестивалю. Подяка вручається Чернишовій Олені, народній майстрині України, керівнику методисту зразкового народного колективу студії «Рукоділля», члену журі фестивалю. Ну що ж, дякуємо нашому журі, дякуємо всім учасникам, дякуємо глядачам за те, що ви були разом з нами. Ми бажаємо вам нових злетів, вам, діти, великих-великих перемог і гарного настрою. Ну що ж, на цьому Golden Fest підходить до фіналу. Ми вітаємо всіх!